У мене був період в житті, коли я не знала, куди я йду, а прозорість, вона зараз в тренді. Ти будеш отак от подавати себе, оцей одяг. Ну ця сукня була крутою десь в 2000-х, напевно. Я вважаю, що це самі ужасні джинси, які взагалі могли би придумати. Ні, я бракую це. Брак. Нам з тобою треба підібрати сьогодні такий одяг, аби він був універсальний на рубашку. Вони нас всіх бояться, вони дивляться, що ми з камери ходимо. Раніше в мене дуже багато було імпульсивних покупок. Всім привіт, я вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні в мене в гостях Альона, стиліст. Я б сказала, навіть невідоміший стиліст Монреалю, тому що, по-перше, я тебе знайшла на просторах інтернету. І перше, що в тебе було написано в інстаграмі, це те, що твої клієнти, я не знаю, чи твої друзі, всі люди навколо тебе кажуть, що ти їх надихаєш. Альона Юркова – стиліст, інфлюєнсер і справжній ревізор шаф. Десятки гардеробів пройшли її безжальну перевірку, і не кожен вижив. Вона знає, як звести до нуля, нічого вдягти і підняти до максимуму стиль. Сьогодні розбираємо моду без фільтрів, що носити, що палити, а що ще можна врятувати. Ну що, погнали? І перше, коли я побачила тебе, ти мене також надихнула своєю впевненістю, своєю такою розкішшю. Зайшла жінка, яка впевнена в собі, яка гарна, красива. І тому я тобі дуже вдячна, що ти до мене завітала. Будь ласка, поділися з нами, як ти взагалі прийшла в цю індустрію краси, індустрію моди, стилі, як ти взагалі віднайшла свій стиль. Привіт, Діаночка. Для мене це такий новий досвід, розширення зони комфорту. Я тобі дуже за це вдячна. Дякую за компліменти. Будь ласка. Як я прийшла до цього? Я до цього прийшла завдяки психологу. У мене був період в житті, коли я не знала, куди я йду, куди я двигаюсь, як мені реалізовуватись, в чому моя реалізація. І працюючи психологом, я прийшла до того, що я б хотіла себе спробувати стилістом. І я ще тоді, пам'ятаю, побачила відео на YouTube, де стилістка розбирала розбір гардеробу своєї клієнтки. І я така, вау, мені так це подобається, і я б це теж би хотіла спробувати. І я це пробую до сих пор. Тебе цей творча твоя жилка пішла з дитинства? Чи в якийсь певний вік ти зрозуміла, що мені подобається одяг? Можливо, в дитинстві ти вже приміряла, ходила там по дому, приміряла Так, у мене були покази мод. Я доставала весь мамин гардероб, я примірялася. Так, це було. Ну, ще коли я була підлітком, у мене було бажання виділятися. Я не хотіла бути похожа ні на кого, і я вже тоді шукала такий якийсь одяг, або виділяв мене із толпи. Тому так, все йде з дитинства. Пізніше ти навчалася стилю, чи знайшла свій стиль самостійно? У мене були курси стилю, але я б не сказала, що вони мені дали прям якісь знання. Це були більш такі базові знання про розбір, про шопінг, як працювати з клієнтами. А саме про власний стиль я віднайшла сама. Мені дуже допомогло те, що я переїхала до Монреалю. Я тут відчула свободу. Свободу в плані самовираження. Тут ніхто на тебе пальцями не тикає, ніхто на тебе лишній раз не подивиться. А якщо подивляться, то зроблять тобі комплімент тому, як ти класно виглядаєш. І тут, напевно, оце саме більше зіграло зараз ту роль, що я можу самовиражати, що я можу бути собою і передавати свою індивідуальність через одяг. Взагалі вважаєш Монреаль стильним містом? Чи таким? Так. Я вважаю стильним, тут дуже багато є різного, всього різного, абсолютно. І мені подобається, що тут люди завдяки одягу, через одяг вони самовиражаються. Тому що тут які хочеш є. Тут є люди, які просто вдягнуті в базу, це джинси, світшоти, кросівки, а є люди, які прям вау, які, я не знаю, там ходять в шубах, брилянтах, на каблуках, такі якісь цікаві у них взуття, сумки. Є багато чого різного, і це прикольно. Давай поговоримо про тренди 2025 року. Чи віднайшла ти для себе якусь річ, наприклад, з гардеробу, яку ти точно знаєш, що будеш носити 2025-му? Ні, не віднайшла. Можливо... Я нічого не віднайшла, я база, я взагалі база. Тобто у мене є базовий одяг, який я знаю, що він мені підходить. Тому що, опять же,
Я багато пробувала, який одяг мені підходить, який відкликається, який ні. І я знайшла свій одяг. Я люблю оверсайз. І у мене майже весь гардероб це оверсайз. Це всі великі такі масивне, одяг, штани, взуття. Це моє. Я просто відчуваю, що це моє. І в цьому, я думаю, є мій стиль, в принципі. Також я люблю прозорість, а прозорість, вона зараз в тренді. Ось, тому поєднувати цю масивність і прозорість для мене це зараз буде, типу, вау. Трендом. Да. Твоїм власним трендом. Так, ми власне. Ми будемо тобі довіряти. Будемо тебе Також- брати приклад. Дякую. Також, що я би додавала, просто свій гардероб, це, напевно, більше кольору. От мені зараз хочеться гратися кольорами, поєднувати кольорів. Я думаю, що сьогодні ми з тобою на шопінгу також будемо гратися кольорами. От комбінувати їх буде цікаво. Як стиль впливає на індивідуальність, або індивідуальність впливає на стиль? Важливо мати свій індивідуальний стиль. Це прям дуже важливо, тому що це твоя як візитна карточка. Де б ти не була, куди б ти не йшла, стиль завжди йде вперед тебе. Завжди. Тому що якось так пішло, що люди тебе завжди оцінюють по зовнішньому вигляду, а вже потім з тобою починають спілкуватися. І навіть коли ти йдеш влаштовуватись на нову роботу, тебе також спочатку дивляться, як ти виглядаєш. Мене, в принципі, за це і взяли на роботу. Да. За те, як я виглядала, вперше за все, а потім уже за те, з чого я складаюсь. Тому так, це працює. На власному досвіді вже переконалась. Тому одяг – це просто як додаток до тебе, як до твоєї особистості. Але дуже важливо віднайти свій індивідуальний стиль. В чому твоя фішечка буде, в чому твоя буде ізюмінка. І саме головне – це вибрати той одяг, в якому тобі буде комфортно. От який ти, наприклад, вдягнеш, я люблю оверсайз, я люблю все велике, все об'ємне, а також я люблю прозорі ткані. Тобто я можу це поєднувати. Я можу вдягнути великий оверпіджак, а під низ вдягнути якусь прозору, не знаю, бодік або сукню, і мені в цьому класно. Я себе в цьому відчуваю окей. Типу, як в своїй тарілці, так? А з приводу поєднання тих самих кольорів. Деякі люди, вони бояться поєднувати, наприклад, рожевий з зеленим, або, я не знаю, чорний з червоним. Це такий великий дисонанс для деяких. Вони, наприклад, строго дотримуються якоїсь палітри. Як взагалі дізнатися, який тобі колір підходить? Як їх поєднувати? Пробувати. Опять же, пробувати, експериментувати. Скажу так, що є спеціалісти, які тобі можуть визначити, який колір тобі саме підходить. І ти можеш тільки носити саме той колір, який тобі підходить. А якщо сама, то це тільки пробувати, дивитися на себе в зеркало. І це твій найкращий помічник, твоє відображення. А взагалі не боятись? Взагалі не боятися. Навіщо боятися? Ми живемо це життя один раз. Навіщо боятися взагалі? Пробуй, йди туди. Це ж дуже круто. Це дуже круто, коли ти виходиш за ці рамки якісь свої, і ти пробуєш щось нове. Адже коли ти пробуєш, ти розвиваєшся. Ти розвиваєш свою особистість, свою індивідуальність. Чи треба дивитись під колір очей, підбирати одяг, під колір волосся, під колір шкіри, тон шкіри? Ну, це було дуже заїджено раніше. Там прям по архетипам розбирали. Я до цього не відношусь. Ну, я таке, типу, я це не використовую в своїй практиці, тому що все індивідуально абсолютно. Немає якоїсь певної схеми, що потрібно так або не потрібно так. Так, є фасони, які не підходять для певної типу фігури. Все так. Але, опять же, потрібно все пробувати. Пробувати і дивитися по своїм відчуттям, як ти це відчуваєш. Якщо ти вдягнеш трендову річ, але ти її вдягаєш, а ти відчуваєш себе зажатою. Чому ти себе відчуваєш зажатою? Можливо, з-за того, що тобі некомфортно, що ти себе не відчуваєш в ній класно. Але вона ж трендова, так? Типу, всі ж її це носять. Тому все особисто, все індивідуально. Мені здається, що моя задача як стиліста, вона ще трохи співпадає з психологом. Тому що я копаюсь внутрі. Я питаю, а чому саме ти себе ставиш якісь рамки? Звідки це пішло? Хто тобі нав'язав? Чому саме класичний одяг? Чому ти не можеш там, не знаю, чому ти не вибираєш інший одяг? В общем, наша сьогодні задача – це відкопати твої якісь установки внутрішні, які тобі не дають бути собою. І завдяки одягу просто розкрити твою індивідуальність, знайти твою ізюмінку,
аби ти себе в одязі почувала комфортно, почувала з собою і саме головне це гарною, напевно. Тому що ми дівчата, ми хочемо бути завжди гарними і стильними. Чи взагалі бренд є модою? Звісно, вона завжди буде модою. Бренд задає напрямок в стилі. Напрямок не так, як в стилі, а так, як в трендах. Самі глобальні бренди, вони створюють тренди. Так? Тобто не звичайно якийсь там інфлюенсер, не знаю, в інстаграмі, який там показав, ой, класний піджак, і всі будуть після нього купляти. Будуть всі купляти в основному через бренди, через відомі бренди. Воно, мені здається, воно все взаємопов'язано. Все взаємопов'язано, абсолютно. Але самі головні бренди, самі масштабні бренди, вони диктують нам, в принципі, тренди, моду. Да. Тобто ми плюс-мінус маємо орієнтуватися на високу моду. Ну так, звісно. Ми можемо орієнтуватися. Ну, тобто, не дарма створили тренди. Вони створені для того, аби диктувати суспільству, куди нам двигатись. Ось, просто вже інше діло, коли ти маєш свій власний стиль, і ти просто ці тренди внідряєш свій стиль. Ну, тобто, ти або можеш з головою йти в тренди і бути вся в трендах, так? І не мати свою якусь індивідуальність. Або ти можеш мати свою індивідуальність і в цю індивідуальність додавати якісь тренди. Одяг повторного використання, типу секонд-хенди, типу... Обожаю, я обожнюю секонд-хенди. Да? Це просто найкраще, що створило суспільство, звісно. Тоді розкажи, що ти саме обожнюєш. Все обожнюю. Особливо визиває цей захват, коли ти знаходиш якусь таку класну річ, де ти точно в мас-маркеті точно не купиш. В Монреалі взагалі є така проблема трохи з одягом, тому що тут якийсь дуже вузький аспект того, де ти можеш купити одяг. Да, тут є мас-маркет, як Zara, H&M, COS, Massimo Dutti, якісь вони місцеві є, гараж, але все настільки якось вузько, іменно вузько в виборі. А коли ти приходиш в секонд-хенд, і ти знаходиш ту якусь таку річ, яку ти розумієш, що це з першого погляду це кохання, розумієш? І це все. Це просто оцей азарт внутрі, оця ейфорія, і це дуже круто. А потім, коли тебе ще запитують, а де ти його купила, ти така, такого більше немає. Це унікальність. Це унікальність. Дорога унікальність. Так, так. Наприклад, всі мої піджаки, які в мене є в моєму гардеробі, вони всі з чоловічого плеча, вони всі чоловічі, вони всі знайдені на секонді, тому що, будучи в Монреалі, в мас-маркеті, я не можу знайти собі піджак. Ну, окрім цього, звісно. Чи віриш ти в те, що одяг несе з собою певну енергію? Так, є таке. Він дає енергію, але дуже велику роль відіграє наш внутрішній світ, яку ми ізлучаємо енергію. А одяг – це як додаток до цієї енергії. А якщо вже після другої руки одяг уже використаний, чи переходить енергія від одної людини до іншої? Тому що деякі люди, вони, наприклад, не шопляться в секонд-хендах, тому що, типу, як тут енергія попередньої людини. Не знаю, де вона ходила, ким вона взагалі була, що вона носила. Я не знаю, чи одяг приймає на себе енергію людини. Мені здається, що це хто як вірить. Якщо ти віриш, що що цей одяг дасть тобі енергію іншої людини, то так воно в принципі і буде, тому що все залежить від того, як ти до цього відносишся, як ти думаєш. Я саме маю на увазі, яку енергію одяг дає. Той, що він додає тобі до твоєї енергії, тобто він не забирає твою енергію, тобто і передає комусь іншому, а він тобі лише додає. В залежності від того... Насичує, можливо. Можливо, це буде правильне слово, більш насичує, більш усилює, давай так скажемо. Усилює, посилює. Так. Все залежно від того, як ти віриш. Якщо ти віриш, що одяг може бути переносчиком енергії, то це зовсім інше. Я в це, наприклад, просто не вірю, і воно до мене якби не цепляється. Як часто ти собі обираєш одяг? Чи в тебе є якісь періоди, наприклад, кожних півроку, кожний рік? Чи є взагалі в одязі якийсь термін придатності? Ні. Ні? Який одяг має уже вигляд? Наприклад, уже порвана, загрязнена, там в катишках. Катишки ти можеш почистити. Ні. В стилістиці взагалі є 4 сезони, так? І під кожний сезон ти
купуєш собі одяг. В принципі, так повинно бути. Але якщо ти знаєш свій гардероб, ти знаєш, який одяг тобі підходить, тому ти можеш його правильно так вибудувати, що тобі не потрібно кожен сезон тобі купляти одяг. Ти можеш так вибудувати свій гардероб, аби з сезону в сезон цей одяг переходив, і ти б могла би просто докуплювати просто якусь там не основне, а щось додаткове просто. Одяг – це просто як додаток до тебе. Це як додаток до тебе. Саме важливо – це твій внутрішній світ. Тому що якщо ти би навіть була вдягнута від кутюр, від дуже самих офігенних брендів, але ти, якщо будеш себе відчувати ужасно внутрі, закомплексованою, невпевненою, некрасивою, ти будеш отак от подавати себе оцей одяг, і це щитується, тому що це все на енергії, це все щитується. А одяг просто як прикрашає твою фізичну оболочку, і все, більше нічого. Ну ладно, тоді я пропоную вже прийти подивитись взагалі, що там всередині мене і всередині мого гардеробу. Так, будемо, ну, взагалі гардероб для кожної дівчини – це таке потаємне місце, сокровенне, я б навіть би сказала, місце, куди не кожна буде пускати іншу дівчину, тому що, ну не знаю, якось так, це щось потаємне. Це, знаєш, як показувати свою нижню білизну. Тому я з твоїм гардеробом буду дуже лагідною. І так, ми всі святі і святи до твого гардероба. Мені зразу кидається зелений колір, тебе є яскраві кольори. Я, наприклад, думала, що в тебе буде все чорно-біле. Але я бачу, що в тобі є кольори, і це дуже круто. Я бачу шкіряні шортики. Це, напевно, твій характер проривається десь там з цих установок. З чим ти їх носиш? Як ти їх стилізуєш? Я їх одягала під оцю блузку. Ага. Шикарний. Ага. Ну, така пестра я маю на увазі, така квіткова сама по собі. Я бачу, тут ще є люрексова нитка, така блискуча. І оці шорти, чесно скажу, вони з різних вообще світів. Разом їх носити не потрібно. Якщо, наприклад, ти і носиш цю блузку, то тобі потрібно щось притальонне вдягати на низ. От, щоб в тебе був баланс. Типу, знаєш, якщо вверху об'ємне, то на низу в тебе має бути щось більш притальонне. Ну, я б краще би об'єм створювала б навпаки. Я б краще би тут би притальонне щось би вдягала, тому що в тебе і талія є, і груди є, а сюди я б щось би об'ємне би вдягала на низ. Нічого проти не маю. Дуже прикольно, веселе. В ромашку, чому би ні. Така коротка виходить. Да, трошки такий грайливий, чому би ні. Я б її носила б з якимось літніми сукнями, я б балансувала, тому що це джинс, і вона класно би балансувалась би з таким з таким матеріалом. Я не скажу, що з цією сукнею ні, тому що вона горошок. Тут є принт, і тут є принт, і воно між собою воно не дуже поєднується. Але сукню з такої тканини, вона б реально була б класна. Або, я бачу, в тебе ось є класична червона сукня, ну воно якраз, типу, розбавляє оцю строгість. Ой, яка вона тут сексуальна. Ой, вона тут дуже красива. Спинка така гарна. Дуже-дуже красиво. Та ти що? Вау. До речі, такі сукні, вони самі по собі вже, типу, йдуть самостійні йдуть. І зазвичай жінки, дівчата, коли купують такі сукні, вони вдягають тільки цю сукню і більше нічим її не носять. Але насправді її можна поєднувати, навіть ось зараз тепло буде, поєднувати, ось я бачу, що в тебе є теплий світер, ти просто вдягаєш наверх теплий світер, в тебе під низом така легкість тканини, знаєш, така вона легкість, така жіноча вона. Тут ще грає, знаєш, що класно? Формула грає на контрасті з матеріалами. Фактурність є на щодо цієї об'ємної. І ти сюди, наприклад, вдягаєш або ось це, додаєш таку масивність, знаєш? Ми навіть, кстати, можемо з тобою це поміряти, мені кажеться, це буде дуже офігенно. Додаєш оцю от масивність, або, наприклад, додаєш трошки класики, да? Або додаєш трошки таке дівчас. Ну, бачиш, кольори прям дуже красиво поєднуються. Да, червоний, зелений, ліловий, прям взагалі офігенно. Я навіть не думала про таке поєднання, якщо чесно. Ну, сукня сама по собі дуже шикарна. Дуже шикарна. Вона дуже красива, да, сексуальна, така довга. І, наприклад, в тебе от вона є, і ти її можеш вдягнути з цим, наприклад, піджаком. Джинсовкою цією. Дивись, ти її вдягаєш,
Ти на низ вдягаєш масивність, і це вже офігенно. Щодо цих шортів, коротше, шкіра і шорти. Шкіра, з нею треба бути трошки обережними, тому що шкіра сама по собі, вона така, я б не сказала би вульгарна, але вона дуже самостійна, дуже така самостійна. І, наприклад, ти за рахунок цих шортів ти можеш свій образ зробити або занадто вульгарним, уйти взагалі в ту історію, де, типу, ти виглядаєш не дуже, або взагалі не знати, як їх стилізувати. Да? От для мене шорти шкіряні, я взагалі не розумію, для чого вони створені. Я не знаю, якщо хочеш шорти, купи джинсові шорти, знаєш? Ми вдягаємо капронки сюди, ми це можемо поєднати, і додати якийсь верх. Але верх у нас також повинен бути балансований. Тобто ми не можемо вдягнути щось довге, тому що ми закриємо повністю всі шорти. Тому нам треба сюди щось притальонне, ну, щоб був якийсь баланс, да? І поіграти треба з фактурами. Давай по джинсам твоїм пройдемося. Давай. Можливо, колір мені не подобається, Джинси мом, це типу їхні. Да. Я вважаю, що це самі ужасні джинси, які взагалі могли би придумати, тому що вони портять фігуру. Незалежно від тебе, яка в тебе буде фігура, чи в тебе довгі ноги, чи в тебе короткі ноги, чи в тебе є попа, чи в тебе немає поп. Вони портять фігуру. За рахунок того, що вони тут і тут широкі, а донизу вони завужують. Ну, я не знаю, кому вони би могли би піти. Ну, до речі, оце саме популярна фасон джинсів, саме популярний. Вони всі їх майже носять, всі абсолютно носять. Ну, не рекомендую. Супер. Не рекомендую. Ці джинси мені прям дуже подобаються. Мені подобається... Не висока посадка. Так, мені подобається сам матеріал, вони стрейчові йдуть, і вони такі, вони плотні йдуть. Мені подобається їх. Я б хотіла, щоб ти їх поміряла, я б подивилася, як вони на тобі сидять, але сама форма мені подобається. Я так бачу, що вони трошки йдуть якби кльошні донизу. Да. От, і мені здається, що на твій рост тобі якраз то і треба кльош вдягати, тому що кльош він видовжує. Якщо ти хочеш, типу, видовжити себе, ти вдягаєш кльош і ти вдягаєш взуття, у якого є гострий носок. І все, і ти стаєш уже вище. Я б під ці джинси, мабуть, одягла, не знаю, або ботинки, або кросівки. Я би лофери би вдягла або туфлі. Тому що у лоферів є довгий носок, і воно тебе би видовжувало. Ну, це те ж сама історія, типу, це мом да. джинси. Ну, тут колір, звісно, він красивий колір сам по собі, але, опять же, форма. Ну, вони, мені кажеться, якісь довші, ніж ті. Якісь трошки довші, ширші. да. Ну, поміряєш, я їх подивлюся, але мені здається, що тобі потрібний інший фасон джинсів. О, я бачу піджак. Він мені не подобається, я його не одягала взагалі. Взагалі, ненавиджу такі піджаки. Не мають ні форми, нічого. Як перевірити, чи класний піджак? Який взагалі повинен бути піджак? Ти коли його береш посередині, він повинен у тебе стояти. В нього плечі повинні стояти, і він повинен тримати форму. Оця це типу якби а-ля піджак, він точно не приукрасить твою фігуру, він тільки її спортить. Тому що він, ну, я не знаю. Да. Це ні. Ось, наприклад, у тебе є ось такий піджак. Оцей, він, звісно, класичний, гусина лапка, але бачиш, я його беру, і він має свою форму, він тримає її. Оцей класний піджак. І, до речі, цей піджак, якщо ми йдемо в класику, оцей піджак класно носити джинсами. Ось, наприклад, якщо ми уходимо в класику, ось у нас є джинси, у нас є піджак. Ми сюди додаємо якийсь білий тон, ми додаємо сюди білий фон. Білий фон. Ось. Опа. Так. І ми можемо сюди додати шелофери. От тобі і класика. От тобі класика, але більш розслаблена класика, не строга. І сюди ідеально підійдуть. Ой, божечки, так багато всього. І сюди ідеально підійдуть. І, мабуть, некрасиво так тримаю, Красиво. І сюди ідеально підійдуть твої лофери. Вот. Ну і взагалі, отака, типу, формула образу, коли в тебе є, наприклад, якийсь акцентний піджак, він акцентний за счет свого принта. Мені подобається твою твій фігуру. піджак через те, що він такий масивний,
його можна Мгм. поєднувати. А це, мені здається, він іде тільки в якомусь такому строгому стилі, через те, що він так підкреслює. Ми з тобою можемо його поміряти джинсами, ти подивишся, як воно виглядає. Мгм. Воно красиво виглядає. Вони типу літній такий камбез, штани. Штани, до речі, дуже класні. А вони йдуть як капрі, вони Да. йдуть як кюлоти. Да. До речі, кюлоти. Опять говоримо за твій комплекс. Якщо в тебе комплекс, що ти низька, ці кюлоти, вони ж коротшою тебе роблять. Вони врізають твою ногу, твою довжину, і вони ніяк тебе, не Мгм. приукрашають, можна так сказати. Десь, можливо, на пляж піти, да, можна, типу на морі десь там погуляти, но в город ні. Ну, чесно. Ну, то же саме. Фасончик, як для дорослої вже жінки, якщо Да, чесно. да. Як для дорослої жінки. Плюс ще сама така розцвітка. Ну, це так же. В цій сукні є місце, але десь на берегу моря. Це не повсякденний. Ти можеш десь в басейн на ньому піти, десь на природу поїхати. Мгм. Но не на кожен день. Вона тут зв'язується ще поясом, і вона типу стоїть більш як при. Так, я зрозуміла. Ці рукава 3/4 це теж не дуже вам. Треба щось більш сучасне, щось більш молодіжне. Угу. Сорочка. Класна сорочка, класний колір. Я впевнена, що тобі цей колір дуже до лиця. Прям вау, мені подобається. Її також можна поєднувати як з брюками, як з джинсами. Угу. Теж дуже цікаво. Є такі ще приколи у дівчат, типу вони завжди беруть, от прям в свій розмір беруть. Вони не можуть взяти там на розмір більше, тому що вони вважають, я ж не настільки велика, да, що типу, що я носю S-ку, що я маю брати L-ку, Мгм. да, насправді. Але одяг в розмірі L може виглядати набагато краще, ніж твого розміру, ніж розміру S. Тому це також потрібно пробувати. Плаття на плаття. Тут вже біда бідою просто. Ця сукня була класна, напевно, десь 2 роки назад. Зараз уже ця модель не дуже класна. І ще плюс цей матеріал, він дуже підкреслює недостатки в фігурі. Мгм. Якщо навіть в тебе їх немає, він все одно їх знайде і підкреслить. О, це моє любиме. Це моє улюблене поєднання прозорої тканини, шкіри і якогось ще принта, і ще й золота. Це прям вообще. Ні, ця сукня була крутою десь в 2000-х, напевно. Сьогодні вже ні. Окей. Прикольно. Я би подивилася, як вона виглядає. Я б, можливо, її навіть стилізувала з якимись штанами легкими. Як варіант. Штанами? Мгм. Ух ти. Так. Якимись кльошами? Так, з якимись можна, наприклад, штани такі сатінові, знаєш, щоб були великі, такі Мгм. об'ємні, і зверху це, типу, якби зробити, щоб вона йшла нам от з Італії, сюди падала Мгм. трошки на штанішки, мені кажеться, вона була красива. Я так розумію, що це Да. не на кожен день, що це Щира українка. так, звісно, що це більше як атрибут, так? Да, Це ж не на кожен день, тому це да. Залишимо на особливе свято. Звісно, на перемогу. Да, не пряму. Особливо ходжу на роботу, отак. Я, звісно, не дуже люблю такі юбки, тому що вони Незручні дуже. незручні і вони скривають повністю Мгм. всі ноги. Є класні юбки довгі, які мають там, наприклад, прямий крій, знаєш, і вони Мгм. йдуть донизу. Вони можуть бути класичними, наприклад. То вони от прям донизу, от вони прям вау. Тому що ти вдягаєш якісь чи кеди, чи каблучок, і там виглядає тільки носочок, і воно виглядає дуже Мгм. гарно. А ось це там, де тут розріз, мені здається, що вони ножки можуть портити. Знаєш, у дівчат є ноги нерівні, Мгм. нерівні, наприклад. Якщо вдягаємо цю, і можуть бути ікри великими, тобто Мгм. об'ємними. Якщо вдягати з таким розрізом, оці ікри можуть здаватися в 2 рази більше. Вони можуть їх розширяти. Мені подобається. Прикольно. Да, такий. Прикольне поєднання, типу, якби спорту і. Так, класно. А штани які? Штани йдуть довгі? Ні, короткі. Єдине, опять же, довжина штанів. Вона повинна бути в тебе довга. Вона не повинна в тебе бути по косточки. Вона в тебе має прям валятися по землі, бажано. Ні, штани дуже притальонні йдуть. Угу. Ні, я бракую це. Брак. Тут джинсовка. Да, класно. Я її люблю, вона мені Да, подобається. класно.
Кардіган, да, теж. Бачите, ви все таки в зелених тонах. Да, мені здається, вони мені більш підходять. Ну, прикольна сукня на літо. Прикольно. Я б її також би носила би з такими би. От. Я би і гралася би з ними, звісно. Є, до речі, я б не назвала, що це установка. Ну, от дівчата чомусь не можуть носити взуття, сапоги, ботинки, не можуть носити літом. Я не можу. Думаю, що це дуже жарко. Типу, так же само, як носити чорний одяг літом. Це все-таки міф. Якщо в тебе взуття з класної шкіри, ну, наприклад, якщо воно шкіряне, воно тебе не буде парити, воно навпаки тебе ще буде захищати від жари. Ну, навпаки, тому що воно буде тут створювати, типу, якби твоє місце, де в тебе нога не буде потіти, плюс ще вдягати нормальні носочки. І воно шикарне буде. Ти подивись, як воно прикольно виглядає. Типу, Мені здається, якось таке миле, ніжне сукня і додаєш характеру. І це прикольно. Так, сумки. Прикольна сумка. Мені подобається, що вона така незвичайна. Прям дуже. Прям дуже прикольно. От що, а на сумку я можу собі витратити гроші і купити класну сумку, шкіряну, з італійської шкіри, прям я кайфую від сумки. Ну це дуже круто. Оце дуже круто. Кстати, оце можна і зробити ізюмінкою в твоєму стилі, типу, щоб вибирати, акцент робити на сумці і, наприклад, на взутті. Це було б дуже прикольно. Дуже класно. Так як в тебе багато є зеленого кольору, то мені здається, що воно прикольно поєднується. Особливо розовий з зеленим, це прям вообще. Можна не боятися, да, таких відтінків? Звісно. Правило є, що ти в образі можеш поєднувати 3 кольори, але цих 3 кольори вони повинні поєднуватись між собою. В Пінтересті є картинки, де ти можеш дивитися, які кольори з чим поєднуються. Там прям дуже багато. Я рекомендую заходити в Пінтерест і розвивати свою наглядність, розвивати бачення того, які кольори можуть поєднуватися, які фактури між собою можуть поєднуватися. Це дуже круто буде розвивати твій стиль і твій смак взагалі. Як ти відносишся до імпульсивних покупок? Нормально відношусь. Да? Це ейфорія. Це ейфорія, це щастя. Хоч воно тимчасове, але воно дає людям це щастя. Так? Раніше в мене дуже багато було імпульсивних покупок. Прям дуже, я була така імпульсивна. Зараз не така, зараз більш обдумано роблю. Але інколи також буває. От нещодавно я зайшла просто в Зару погуляти, а вийшла з пакетом. Ну, типу, це і була імпульсивна, тому що я захотіла себе порадувати, чому б і ні. Окей, супер. Це теж повинно бути в нашому Має житті, бути, так. Звісно. Ми ж дівчата, ми таке все любимо, таке шалене, спонтанне, тому чому те, що надає енергію, емоції. Я взагалі також не проти імпульсивних покупок, але думаю, що вони були з розумом. Ну, річ має сподобатись, але ти маєш вже наперед розуміти, куди, як її Так, є взагалі такий лайфхак. Якщо ти купуєш річ, навіть якщо це буде імпульсивно, просто подумай, скільки образів ти можеш з нею скласти. Якщо ти можеш 5 образів з нею скласти, тоді купуй. Якщо в тебе не буде стільки, тоді просто купи щось інше, з якими в тебе буде цих 5 образів. Супер. Тоді пропоную ти робити покупки? Так.
38-й, Мені кажеться, менший. Мені кажеться, не 38. 36-й. Ого. Ну, це 36-й. Є вони просто такі масивні, ні? Ну да, об'ємні. Да? Да. Так, це класика. Ой, мені подобаються такі Да. штани. От така класика класна, такі штани. Ну, зараз просто вона більш літня, а зараз весна. Ну, давай теж їх попробуємо взяти. XS. XS. Да, тримай. Нічого, да, що ти будеш носити, ні? Звісно, а хто ще має носити його? Тебе немає цих футболок? Тебе немає футболок Нема таких? футболок, да. Такої бази в тебе немає. Окей. Такий красивий колір, правда? Прям Да. дуже-дуже красивий. Да, ми її можемо взяти просто як це. Угу. І з нею прям щось цікаве зробити. Ой, Окей. яка маленька собака. Такий дуже класний. Ой, такий Який в тебе розмір ноги? 36-й. Та ти що? О, ні, зайчики не такі. Чого? Так, тепер йдемо посерединці, Давай, а потім по ту сторону підемо. давай. Джинсів, звісно, тут капець, скільки багато. Мені дуже подобається. Так, треба ще взуття буде нам подивитись. Тут все взуття якесь дуже відкрите. Мені дуже подобається. Ну супер. Що це значить, ну супер? Ну супер. Ми Класно. беремо? Ні, можемо взяти, звісно. Дуже красивий колір штанів. Клас, мені подобається. Але тут якісь МК якась. Ні, класний. Але тут Що ти немає. хочеш взяти? Бачиш, тут великий, типу, на шию на велику. Ти хочеш ще? Да, я хочу, мені подобається. Я знаю, як її обіграти. Дивись. Прикольно. А? Правда красиво? Це прям дуже красиво. Угу. Давай такий візьмемо, да? Давай. Попробуємо на Да. тебе. Давай. Це мода? Ні. Це отстой? Ну, нам тобі таке не треба. 36-й? 38-й. Тридцять 39-й. 37-й. 38-й. А що, немає твого розміру? Ще. Блін, нема твого розміру. А, ні, є СК. А надай мені штани оці білі. Подивись, та ти що? А? Да, Класно. красиво. Беремо його з комплекті. Бо я до нього взяла ось це поло. Ну, мені кажеться, що це буде набагато красивіше, Мгм. ніж це. Нам з тобою треба підібрати сьогодні такий одяг, Мгм. аби він був універсальний, аби ти могла в ньому ходити і на роботу, тобто це офісна робота, і на побачення з чоловіком, і на прогулки, і в магазин, тобто скрізь. Да, я згодна, я згодна. Тримай футболочку. Просто біла базова футболка, нам вона теж надо буде. О,
брюки. І вона тут дуже-дуже закрита. Якщо в тебе є, наприклад, груди, так, вона в тебе може створювати ще більший об'єм за що цих рукавів. І плюс, що вона дуже коротка. Це така річ, вона не універсальна. Ти її вдягнеш буквально один раз, два рази і все. Ти її просто ніще не зможеш більше стилізувати, бо вона йде сама по собі така, як індивідуальна річ. Наприклад, якщо у нас є... У нас поки що немає нічого такого. Якщо, наприклад, у нас є ось це от поло, да? Оце от поло, то ми можемо її стилізувати по-різному, під різні штани. Тому що це може бути як класика, як спорт, як кежуал. Воно абсолютно підходить під все. Що ти її вдягнеш під брюки, а що ти її вдягнеш під джинси, а що ти її вдягнеш під юбку, наприклад. Вона універсальна, ніж ось ця. Бо це тільки більш така, як класика. Хоча її можна, типу, поєднувати і в кежуалі. Ну, це треба вміти. Ну, це не твоя історія. Ми будемо брати більш зараз таку базу, щоб тобі було удобно. Щось я не бачу жодного піджака нормального. Я думаю, вони десь там. Ну, вона теж більш така універсальна. Ой, не універсальна, а вона, типу, сама по собі самостійна. З нею багато образів ти не складеш. От буквально один образ, ну як, вона сама по собі вже все самодостатньо. Ти тільки зможеш під нею тільки штани міняти і все. А нам треба такі речі, щоб ти могла їх компонувати як можна більше з речами, розумієш? Так, це все нам не треба. Ось такі брюки, диви, який красивий колір. Колір дуже гарний. Ось що, по-перше, рукав, який взагалі ужасний. І сама по собі вона форму ніяку не має. Бачиш, вона не зробить ніяк твоє тіло красивішим. Ну зовсім. Як ти її будеш носити? Які в тебе є? З чим би ти їх будеш джинсами. Як саме? Ну просто джинси і все, ні? Ну, воно не цікаво дивиться, зовсім не цікаво. Якщо вже брати рубашку, який має, типа, об'єм, має певну довжину. Можна, до речі, вибрати, тобі ж також треба буде рубашка. Вони нас всіх бояться, вони дивляться, що ми з камери ходимо, вони всі бояться. Ось така, до речі, може бути, але теж вона така. Мені подобається за рахунок того, що вона тобі талію може робити. А взуття, звісно, щось таке собі. Щось погано? Так, може бути. Звісно, може бути. Ну, так. А який розмір? М-ку. Собі бери побільші футболки, не бери собі обтальонні футболки. Дай мені свою. У нас дуже мало верху. Дивись. У нас дуже багато низів, дуже мало верхів. Бачиш? Нам треба так, щоб у нас було більше верхів, ніж низів. Ну, низи ми, звісно, з тобою будемо міряти, будемо пробувати. Тобто не факт, що тобі всі ці штани, вони тобі підійдуть по факту. Я теж думаю, що мені оці навіть можуть і не підійти. Щось мені не подобається колір їхній. Да? Ну, можеш піти повішати кудись. Біла футболка – це просто база твоя. Тобто ми її поміряємо потім. Це такий простенький образ. Мені не дуже він, але це простенький. Так, я хочу ще задіяти ці кльош. Треба їх обов'язково тобі задіяти. Люди як спеціально ходять, і Богу просто. Хочуть до мене на YouTube попасти. Пішли, Кать. Ой, та йдю. О, ідемо сюди. Чому ми стояли?
Так, я вже приїхала після великого шопінгу, дуже втомлена, сил немає, але треба вам міняти розпаковку і треба взагалі показати, що ж я купила, що я обрала. Тому що ми переміряли дуже багато речей, але що саме я вибрала на перший час, звісно, тому що я хочу ще дещо докупити. І покажу вам образи самі вже зі взуттям, з аксесуарами і тому подібне. Поїхали! Так, мій перший образ буде з такими окулярами, далі з лоферами і такою сумочкою. Подивимося, як воно виглядає. До речі, повністю мій розмір і довжина. Мені здається, дуже класно пасує взагалі. Я виглядаю і відчуваю себе на мільйон, якщо чесно. Так, і інший, другий образ, це такий вже образ casual вийшов, а хочу зробити більш образ такий на побачення, мабуть. Такий, типу як лабутенчики. Так, одягла підбори. І мені здається, з підборами також непогано. Класно, да? Також довжина просто шикарна. Так, і наступний такий, мені здається, вуличний такий стиль. Хоча можна в ньому і на роботу піти. Я одягла лофери. Да? А мені здається, можна одягти ще такі рожеві кеди, наприклад. Буде йти чи ні? Ну, скажіть мені. Мені здається, так, буде класно йти. Ну і штани, вони зараз такі більш на мене широкі, об'ємні. І мені здається, треба їх підрізати трішечки, хоча я їх підкотила і вже так наче непогано, да? Класно. І давайте одягнемо куртку. До речі, як вам буси? Мені здається, просто шикарно. Так. І одягаємо куртку. Так. Да? Супер. Просто ідеально. Мені здається, куртка дуже класно мені пасує. Яку сумку? Значить, яку можна взяти сумку? Я думаю, можна взяти навіть офісну. Мою таку сумку, да? Вона буде сюди класно пасувати. Так. Або можна взяти зелену, тому що в нас є зелений принт. Також буде класно пасувати. Або можна навіть взяти чорну. І взагалі під цей образ, мені здається, пасує різне взуття. Навіть каблуки будуть класно гармоніювати. Да? Буде класно підкреслювати фігуру, видовжувати ноги. Ну, кажеш? Ну, як завжди, дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, залиште свій коментар з враженнями і не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити найцікавіші випуски.